я вибачаюсь, цей чортів планшет, його краще покласти в сторону, щоб я його просто не взяв і не гепнув, і не розбив, тому що я... Я зараз за себе затегаю. Я вибачаюсь перед всіми, хто мене дивився. Може, зараз вдасться всім перейти на цей інший аккаунт. Звук тут може бути гірше. У мене зараз нема з собою наушників для телефону. Ну, я сяду трошки ближче, може мене так краще буде чутно. І зараз ви швиденько, я сподіваюся, тут зберетесь. А цей планшет хоч бери і викидуй. $1000, не зрозуміло за що дав. Останні 2 місяці просто користуватися фактично неможливо. Лише документи якісь писати на ньому та все. Якесь ідіотство повне, ненавиджу це. Ну добре, вибачаюсь за цю перерву з запасного аккаунту, тому що він в мене на телефоні. Мабуть, я переведу телефон на свій головний. І потім я перепощу це відео на своєму теж головному аккаунту. І я хочу звернутися до усіх небайдужих людей, які ще залишилися. Немає значення, в якій ви організації знаходитеся і чим ви займаєтеся. Абсолютно немає значення. Немає значення, чи ви ні до кого не доєдналися за весь цей час. Тому що ви, може, нікому не повірили до кінця. Немає значення, якщо ви присвятили багато років свого життя і якійсь окремій партії. І, може, ви не дійшли до розчарування, а може, ви до нього доходите. А з другої сторони, може, ви не бачите кращої альтернативи. Це все не має значення. Що зараз має значення? Для нас зараз саме важливе використати шанс розірвати це зачароване коло, яке цей зашморг. Це справжній зашморг нашої української нації, який створили олігархи. І ми це можемо зробити. В це багатьом людям дуже важко повірити. Але згадайте, як багатьом людям було дуже важко повірити в те, що Янукович може просто взяти і втекти з країни, президент України. Хто б тоді про це... Ну, хто міг повірити в це? Да ніхто. Ніхто. І доказ цьому люди, які з Майдану йшли з ним домовлятися, тому що вони не вірили, що цю людину можна просто так відсторонити від влади. Люди не вірили в свої власні сили. Ми можемо це зробити. Ці люди, ця група, угруповання людей захопило владу дуже-дуже давно. Вони одне одного знають. Вони одне одному руки миють. Вони, на жаль, дуже обмежені люди. Вони навіть недостатньо розумні, щоб зробити сучасні цивілізовані правила життя та існування в цій країні для того, щоб хоча б захистити те, що вони накрали. Вони настільки бояться за свої минулі гріхи, що вони знають, що якщо вони встановлять в країні законність, ця законність може розплутати ці якби таємні всі справи і прийти і постучатися до них в двері. Вони цього бояться. Це одна з причин. Цих причин їх дві насправді. Вони недалекоглядні, вони дуже-дуже обмежені особи, незважаючи на свої багатства, на свої паласи. Вони дуже обмежені люди. Це перше. Друге, вони краще, ніж будь-хто, знають всі свої злочини. Вони краще, ніж будь-хто, знають, що вони зробили не так. Вони це прекрасно знають. І вони бояться, що прийде розплата. І ці дві причини є різаном для того, щоб це ярмо, цю удавку, цей зашморг з шиї української нації ніхто з них ніколи не знімав. Ніхто з них ніколи цього знімати не буде. Вони домовляються перед кожними виборами, що попередникам нічого не буде від тих, кому вони допоможуть стати у влади. Це просто злочинне угруповання людей, які звикли красти і звикли брехати. Багато людей
кажуть, Ташбай, він якийсь не такий, мені не подобається його манера, мені не подобається, що він з'явився лише після Майдану, там ще щось. Я буду з вами абсолютно відвертим. Я завжди намагаюся бути абсолютно відвертим. Якби у вас просто крали гроші, і на цьому було все, от ви були просто злиднями, да? Як це вони називають? Ніщебродами, да? Я вам чесне слово даю. Я б на це не звертав уваги. Тому що у світі люди діляться на ті, хто краде, да? І у кого крадуть. І окрема каста чесних людей, які вирішили для себе створити цивілізовані правила і живуть за цими цивілізованими правилами, да? А решта світу ділиться на тих, хто краде і у кого крадуть. Ну, у вас крадуть не просто гроші. Під час подій на Майдані, після подій на Майдані, і я це на собі, я на собі, на власному досвіді це все відчув, у вас крадуть ваше здоров'я і життя. У вас крадуть ваше здоров'я і життя. Ваше життя скорочують. Ваші діти не народжаються в тому відсотку, в якому вони повинні народжатися. Ви розумієте, я кажу про смертність в родильних домах. Ваші старенькі люди не живуть до того віку, до котрого вони повинні жити. І це, в них це крадуть екологію, нищівним відношенням до природи, до навколишнього середовища. А відсутністю, фактично відсутністю системи охорони здоров'я і розбадяженими ліками, які є несправжніми, да? Тому що якщо їх розбадяжити і додати туди, я не знаю, цукор, крейду, муку, щось додати, то можна зробити більше, продати більше і збагатіти більше. І це все у вас крадуть не просто гроші. Якби у вас крали просто гроші, я б сказав, ну, такі це люди, вони лохи. Вони лохи, а я не лох. І мені було б від цього дуже добре, і я б далі катався б на своїх супербайках з дівчатами, гуляв би, да, полпарі, та грав би в покер в Лас-Вегасі. Ну, я побачив, настав момент, коли я, може, я зрозумів це, після Майдану. Що у вас крадуть життя та здоров'я. Вже не кажучи про територію, вже не кажучи про природні багатства, вже не кажучи про все інше. Я не можу на це дивитися, я така людина. Ну, може, я не правий якийсь, може, якийсь дурний, може, я нерозумний за будь-там якимись там, у когось є своя там шкала цінностей, да? І це нерозумно. Розумно це піти і заробити гроші, і купити там собі Каєн або Range Rover, да? І сидіти в ситій Америці і насолоджуватися життям. Ну, я от такий, я хворий на голову, я такий от неадекватний по міркам цих людей. Я на це дивитися не можу. І я думаю, що всі люди совісті, всі нормальні люди також байдуже до цього відноситися не можуть. Вже не кажучи про потерпілих від цього. А потерпіли від цього – це мільйони і мільйони громадян. Лише одиниці. Вони десь біля корита, десь їх там ходять, поліцейські охороняють, коли вони стримять, да, і провокують. Їх одиниці, їх не так багато. А люди, основна маса, вони постраждали від цього. На жаль, цих людей привчили займатися безглуздям. Цих людей можна заговорити, цих людей можна відволекти. Всі ці середньовічні методи, вони наповну працюють в Україні. Можна просто, в Україні, де є беззаконня, можна робити все, що завгодно. Мені одна людина пише і прям доскипався до мене, яке твоє відношення там до геїв, і що ти пропонуєш, якщо ви прийдете до влади, то що, права будуть однакові у українців і циган? А як же, щоб українці запанували? А я його питаю, а як ти збираєшся бути паном? Якщо ти збираєшся бути паном і панувати, значить повинні бути раби якісь в тебе, да? Якісь кріпаки. За рахунок кого ти будеш паном? І він мені починає розказувати про циган, які з циганами проблеми, які вони наглючі. Я все це бачив своїми очами, я прекрасно розумію, про що ця людина каже і що вона має на увазі.
Ця людина була багато років прихильником свободи, поки він не побачив мої етери. І я хочу цій людині і багатьом інших відповісти. Цигани, їхня поведінка в Україні, це не є причина, це є наслідок. Оце треба зрозуміти. Це наслідок беззаконня. Це є наслідок того, що поліції України, яка є підрозділом МВС України, яку в свою чергу перший національний український конгрес оголосив злочинною організацією, їм це не є пріоритетом, їм це не цікаво. В них інший пріоритет. В них пріоритет перевдягнути своїх співпрацівників і обіляти Зеленкою та зробити напад, наприклад, на якогось активіста, там Шабуніна, наприклад, да? І всім розказати, який він грантожер, яке воно падло, да? Ну, щоб люди пальцем казали, і так тобі і треба. Це все середньовічні оці методи. Ось у них які пріоритети. Пріоритетом МВС є кришування абсолютно нелегальних ігрових закладів, які по всій країні. Це все є нелегальщина. Але вони там знаходяться, вони рентують або викупили ці приміщення, вони всі окна зафарбували, і в них охорони, якщо охорона не справиться, то приїдуть перевдягнути поліцейських, хто цього не розуміє, і відіб'ють бажання будь-кого зазіхати на те, що є нелегальним засобом збагачення тих, хто це кришує. А кришують це силові органи. Якщо ви не вірите мені, ви можете спитати командира 2-го легіону «Центр» Юрія Заболотнього, який колись фактично самотужки намагався боротися з цим явищем там, де він мешкає. Ці ігрові заклади по всій країні. По всій країні. І це не тільки заклади, це здоров'я. Охорона здоров'я. Да? Це старенькі люди вмирають. Це молоді діти не народжуються. Ви розумієте? Це люди біжуть за кордон. У кого є будь-які знання або будь-який талант, вони біжуть за кордон. Чому вони туди біжуть? Не просто тому, що небезпечно. Деякі люди достатньо сміливі, щоб не боятися небезпеки в Україні. Ні. Вони біжуть туди, де за їх працю вони хоча б більш-менш адекватну платню отримують. Розумієте? Бо цінність праці українця, який повинен, згідно гімну, панувати на своїй власній землі, оцінюється в 1/10, якщо не в 1/100. Тієї ж самої праці, тих же самих розумових або фізичних витрат, які робить робітник в інших країнах. І я звертаюсь зараз до усіх. Мене питають, як ти відносишся до того? От ти, Рустам, молодець, ти викрив того. От всі повскривалися. А ви знаєте, що я вам скажу? А я вам скажу наступне. Всі небайдужі, насамперед небайдужі, бо є люди, яким абсолютно все одно, то це ті коні, яких можна підвести до води, але змусити напитися неможливо. Вони просто, вони байдужі, вони завтра помруть, їм байдуже, розумієте? Вони не думають про дітей, про онуків, про себе. Вони ні про що не думають. Є така категорія людей. Ми цю категорію начіпаємо. І є пристосуванці, які пристосувалися до цього. Їх теж все влаштовує. Повірте мені, ці люди, навіть ці дві категорії, не є більшістю тих, хто є в Україні. Більшістю в Україні все, як це не дивно, але залишаються небайдужі люди. Проблема в тому, що ці небайдужі люди розбрелися по різним напрямкам. І я звертаюся зараз до усіх небайдужих людей. Це є наш шанс. Не дозволяйте вас розвести балачками про те, що Бубенчик не такий, що Ташбаєв чурка, що той не такий, що сей не такий. Не дозвольте. Не дозвольте, не ведіться на це. Ви ввелися на це всі ці роки. Ви всі ці роки замість ідей, пропозицій та дій обговорювали особистості інших людей. До чого це вас привело? У мене таке питання. До чого вас, те, до чого ви звикли,
привело? Просте питання. До чого вас політичні платформи ваших партій привели? Це є наш шанс. Мене питають про Саакашвілі? Я вам відповім. Якщо Саакашвілі знає та вміє більше, ніж будь-хто з етнічних українців, значить ця людина повинна бути на менеджерській позиції. Ця людина повинна видавати продукт, видавати користь, видавати коефіцієнт полізної дії найкращий для інтересів української нації. Це і є сучасний націоналізм, хто цього не розуміє. Ті, хто кажуть, а він не українець, а він грузин, не треба нам гастролерів, це не українські націоналісти. Або, як мінімум, не сучасні. Це люди з якогось, я не знаю, клану шотландського 9-го сторіччя. Тоді така політика може приводила до якихось позитивних наслідків. Сьогодні 21-е сторіччя. Америка стала могутнішою країною у світі, не маючи найбільшої території і не маючи найбільшого населення. Вони стали могутнішою країною у світі, тому що вони на середньовіччя не звертали уваги, а вони дивилися і продовжують дивитися на якості людини. Ви собі уявляєте, що ви приходите на співбесіду до Елона Маска, і він починає колупатися в вашому етнічній якомусь бекграунді, да? Чи хто ви там за національністю, чи хто у вас батько чи матір. Ні, ця людина буде звертати увагу на ваші здібності і що ви можете. Що принесе користь для того, що він бачить і як він це бачить. І ви бачите результат. Це і є сучасний націоналізм. І коли люди мені розказують про Америку як мультикультурну країну, ви дуже сильно помиляєтесь. Ви дуже сильно помиляєтесь. Україна більш мультикультурна, ніж Сполучені Штати Америки. Незважаючи на те, що тут багато людей з різною зовнішністю, кольором шкіри. Але стандарти етики, вірності прапору та нації та своїй державі тут зовсім другі. Тут зовсім другі. Не порівнюючи те навіть. Я звертаюся зараз до усіх на байдуже. Що вам зараз важливо? Перемога? Розірвати це кільце? Зняти цей зашморг? Дуже я втомився від цих проблем технічних.